Ми підтримали жителів області, коли в країні оголосили карантин. Ми не стояли осторонь, коли наші лікарні потребували апаратів штучної вентиляції легень. Ми продовжуємо допомагати тим, хто звертається на гарячу лінію. Ми створили благодійний фонд, бо відчували проблему людей. Це ідея команди небайдужих. І ми продовжуємо цю роботу. Благодійний фонд Сергія Кузьменка «Турбота».